охоплюють 80% площі Дніпропетровська. Почувши цей звук, кожен мешканець міста повинен увімкнути телевізор або радіоприймач. Прослухати інформацію, яка буде звучати після сигналу «Внимание всем». На телевізорі буде заставка, говорить управління гражданської защиты або госадміністрації. Якщо це артилерійський можливий обстріл, значить говориться, що «Внимание» там, або «Воздушна тривога». Значит, то есть, естественно, нужно укрыться в ближайшем приспособленном для этого месте. Після повідомлення про загрозу, що насувається, обов'язково треба виконувати всі вказівки та повідомити сусідам, родичам та всім, хто в полі зору. Якщо ж артилерійський обстріл наздогнав посеред вулиці, біжіть до найближчої виїмки, канави чи бордюру. У жодному разі не ховайтеся біля будівель чи машин, бо вони можуть швидко займатися або ж просто розлетітися на шматки. Безпечна відстань від цих об'єктів – 50 метрів. Нужно отползти, то есть не или короткими перебежками, не так, що услышав і побіжав. Упав, підскочив чоловік. Сориентировался после взрыва, когда произошел. Только взрыв произошел, если он не рядом, значит, необходимо опять приподняться, перебежать и найти место, которое позволяет какое-то любое углубление, или же это будет выступ, допустим, фундамент забора какого-то. Якщо під час обстрілу ви опинились в машині, фахівці радять не прискорювати швидкість, аби втекти якнайдалі. Куди полетить наступний снаряд – невідомо. У такому випадку треба зупинити автівку, відповзти подалі від неї і знайти безпечне місце. Коли ви вже лежите і спрятались, необхідно прикрити голову руками, слегка приоткрити рот, для того, щоб в случае, якщо взрив буде відбуватися десь близько рядом, не було контузії, щоб чоловік, щоб не полопали вушні перепонки, тоді це безпечить вас від контузії. І для того, щоб як-то себе, чоловік не падав в паніку, необхідно, во-первых, думати, желательно, звісно, думати на відвлечені теми, але це навряд ли вийде. Лучше всего считати кількість взривів. Як правило, більше 70-100 взривів. То есть даже если это и реактивная система залпового огня. Сучасні артилерійські снаряди та реактивних установок залпового вогню розриваються на відстані від 30 до 50 сантиметрів із розрахунку, аби нанести найбільшої шкоди людині. У лежачому стані сила ураження зменшується в рази. Інший варіант – під час артилерійського обстрілу ви вдома і кудись бігти вже марно. Тоді якнайшвидше перекрийте газ та вимкніть електроприлади. Найкраще буде сховатися у туалеті чи ванній кімнаті. Це найбезпечніші місця у квартирах старої забудови. У сучасних багатоповерхівках ховайтеся під опорними стінами подалі від вікон. Підготовіть. В первую очередь с мебели, которая есть, ватные матрасы, если есть, для того, чтобы в случае, когда будет сигнал о готовности артобстрела, окна заложить вот этими ватными матрасами, то есть обезопасить от разлета осколков. Можно окна закрыть мебелью, но не пустой, чтобы она с чем-то была. В идеале, конечно, это лучше, когда у вас будет находиться земляні мішки з піском і так далі. Від снарядів не варто ховатися у водоймощах чи фонтанах. Вода лише посилить удар. Не краща схованка і під мостами чи сходами. Мости, як стратегічні об'єкти, зазвичай обстрілюють у першу чергу. Олена Литвиненко, Максим Бодриченко, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.